Boa vida. Dobro. GQU e COS. Top. Це стандартна рейвеновська система, два насоси. Фільтра. Розподілення відбувається на рамки. Вільгер. Зараз дві заправки. ЖКУ. Ну, РКД. КОС. Так. Тут транспортне трохи відробляли. ЖКУ відбувається внесено через кітун. В даному випадку його погано видно. І КОС відбувається на внесення. Ось так. Добриво, яке бим. Лить стартове. Можете вважати, що це реклама. Так, ось в таких кубах воно. Дата виготовлення. Опломбовано. Все як має бути. Густина. О, зрозуміло, не? Олександр, махай привіт. Доброго дня. Там ще ж КОС буде вносити вже як. Два продукти. Я вже говорив, да. Ще два продукти. Це Миша було. Кіт ловив Мишу. КОС. Оце м'ячна вода. КОС 32. І там вже заправлено вже на зілову. Так, зілу вже заправили. Скоро будемо стартувати, випробувати усе ці діла. Плануємо розпочинати посів кукурудзи. Там у нас кукурудзи буде? Буде маїс гроно. Грону. Яке ФАО? ФАО 280 чи 90, точно не пам'ятаю. Так, що у нас по температурі? По температурі на 10,7 у 5 сантиметрах, точніше в 7 сантиметрах. На 7 сантиметрах 14 градусів. Підготовка така поганенька, як м'яко кажучи. І оранка була погана, і підготовка, і культивація, ну, тим не менш. По вологі ось, волога зразу у нас, тут дощ вчора був, але зараз 20 градусів на автомобілі показує, тобто дуже швидко все висихає, плюс вітер, знаю, видно по деревах. Великий вірус, вітер і вірус, ковідна тематика. І мороз був вчора. 10,7 ось такий у нас градусник, така його довжина. Ось лопатка, і це десь 15 сантиметрів. На глибині 15 сантиметрів, то така температура. Ну, що, давайте. Скоро буде відео з посівом.